Другий місяць літа на Хмельниччині, як і в Україні, загалом очікується доволі спекотним. Синоптики Українського гідрометеоцентру прогнозують, що температура повітря у липні підніметься вище норми. Днів, коли припікатиме сонце, буде доволі багато, а спека сягатиме позначки у 30 градусів часто. Так, за прогнозами синоптиків, деякі дні першої декади липня на Хмельниччині будуть з доволі високими температурами. Загалом на початку липня повітря прогріватиметься до 28-30 градусів. Середина місяця очікується помірно теплою – від 21 до 26 градусів, а в окремі дні – і до 28 градусів із позначкою плюс. Наприкінці липня спека повернеться і декілька днів протримається на рівні 28-29 градусів тепла. Опадів у липні прогнозують небагато, дощі можливі з 6 по 10 липня, а також локальні в окремі дні декади місяця. Наприкінці липня дощі майже не очікується.